у нас це перша рада атаманів. Ми зараз завжди проводили або раду генеральної старшини, або велику раду. Ну, я так краще от зараз в таких умовах пандемії, дійсно, ми не можемо збиратися з таким колективом. І тому було прийнято рішення почати раду атаманів, на яку будуть запрошуватися всі атамани різних уровнів. І обласні атамани, і міські атамани, і командири дивізій, і так далі. Тобто практично все керівництво нашого козацтва. Приєднався Ігор Савіцький, це Закарпаття. Зараз. Ну, Анастасія Золкіна, ви бачите, це наша перекладач. Вона буде вести сайт, тобто всі наші матеріали зараз будуть перекладатися англійською мовою і виставлятися на сайті. Для того, щоб вас дивився вже весь світ, не тільки Україна, а весь світ. І тому ми попросимо зараз відповідального секретаря Ради генеральної старшини Тетяну Вікторовну представити вас всіх і сказати, хто сьогодні присутній. Доброго дня. Наразі у нас в режимі онлайн працює 29 осіб, але у нас в Харкові 2 представника, тобто 30, да? І я буду називати усіх по черзі. Доброго дня, всіх вітаємо. Володимир Васильович Панченко, Чутово, Полтавщина, представник гетьмана в Полтавській області. Фетісов Валентин Іванович, отаман міста Києва. Отаман міста Києва, Фетісов Валентин Іванович. Ліпатов Михайло Васильович, атаман міста Маріуполь, Донецька область. Сергій Володимирович Міхальков, отаман Донецької обласної організації Українського реєстрового козацтва. Сергій Миколаївич Дроненко, Полтавщина. Сергій Олександрович Коваленко, місто Маріуполь, Донецька область. Потім хотілося окремо представити Олександра Івановича Чебаненка, відома людина, і ми його представимо ще трошечки пізніше. Він бере участь в нашій раді також. Зараз йдемо далі. Потім Віктор Володимирович Бовсунецький, це Житомирщина. Отаман міста Житомир. Роман Степанович Колодій представлений в 2 особах. Він з одного боку він обласний отаман Львівської обласної організації, і з ним разом під його женіком бере участь голова ради старішини Львівської обласної організації Михайло Васильович Секела. Доброго здоров'я всім. Угу. Так, йдемо далі. Ігор Львович Логін, місто Дрогобич. Сергій Володимирович Польовик, Генеральний штаб. Окремо Романа Степановича Колодія ще раз представлю як обласного атамана Львівської області. Віталій Миколаївич Неділька, отаман Кропивницького. Ви тоді мали, що не бачили? Да. Едуард Борисович Хачатуров, обласний отаман Ніколаївської області. України. Да. Сергій Константинович Ніхаєвський, місто Маріуполь Донецької області, командою Приазовським регіоном, керівник Приазовського регіону. Пане Олександр також представляє Краматорськ Донецької області. Олександр Васильович Сосніцький, місто Бердянськ, представник гетьмана у Бердянську. Сергій Вадимович Ковалевський, місто Краматорськ, Донецька область. Іван Паладійович Степко, обласний отаман Волинської організації. Михайло Васильович Смачила, Івано-Франківщина, головний отаман обласної організації. Юрій Георгійович Пісковацький, голова адміністрації гетьмана в Харківській області. І разом з ним присутній обласний отаман Олександр Дмитрович Федоряка, обласний отаман Харківської області. Так, зараз ми повернемось до галереї.
Так, далі. Тарас Володимирович Чайківський, міський отаман міста Львів. До нас приєднався Теофіл Георгійович Рендюк, наш дипломат зі світовим ім'ям і автор багатьох трудів з приводу козацтва. Да, він опікується Румунією, в тому числі. Пане Сергій Котолевський представляє Краматорське козацтво, його таку молодіжну частину. Так, ідемо далі. Також Полтавщина, міста Лубни, отаман Лапко Юрій, Олексій Григорович Лапко. Да, атаман Лубенської дивізії і генеральний інспектор. Ігор Олегович Савіцький, обласний отаман Закарпатської області, міста Ужгород. Так. 32 учасника наразі до нас приєдналися, а також особисто бере участь гетьман Українського реєстрового козацтва Шевченко Анатолій Іванович. Поряд з ним ви бачите архієрея Дрогобицького самбірського архієпископа Яківа. Зараз я відкрию, щоб всі побачили. Також присутній представник гетьмана, герой козацтва Саратовський Володимир Вікторович. І ми починаємо роботу. Всім дякую. Зараз порядок денний попросимо на екран. У нас урочиста подія, прийняття до лав та призначення на посаду представника гетьмана Українського реєстрового козацтва у Львівській області, доктора медичних наук, професора, відомого політичного громадського діяча, депутата Львівської обласної ради, головного лікаря санаторно-готельного комплексу Дмитро Бескід, Чебаненка Олександра Івановича. Посвяту проводить особисто гетьман Українського реєстрового козацтва Анатолій Шевченко. Наступне питання буде звіт отамана Львівської обласної організації генерала козацтва, кандидата технічних наук, доцента кафедри телекомунікацій Національного університету Львівська політехніка, голови профспілки працівників Національного університету Львівська політехніка Холодія Романа Степановича за термін січень-липень 2020 року. І наступна, четверта позиція – це звіт отамана Харківської обласної організації Українського реєстрового козацтва, генерала козацтва Федоряки Олександра Федоровича, також термін січень-липень 2020 року. І будемо підбивати підсумки нашої ради. Ви знаєте, що кожна наша рада, не тільки наша рада, а й історичних козацтв. Ви всі пам'ятаєте, що в Україні було 4 козацтва историчных таких, это Запорізьке військо Низове, далі Українське реєстрове козацтво, Українське характерників і вільне козацтво. От 4 раніше було. І сьогодні у всіх практично кожна рада починалася з молитви. І зараз ми попросимо до нашого архієпископа отця Якова прочитати молитву перед початком ради. Ви всі станете, будь ласка, а ми на екрані, давайте загальний екран. Все наповняє скарби, добра і життя. Подателю гряди, селися в нас і очисти нас від всякої скверни. Спаси милосердні душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитва від святих Отців наших, Господи, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Благословення Господнє на вас і благодаттю із чоловіколюбством, завжди і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякуємо. Зараз у нас зараз друге питання. Прийом до лави нашого козацтва Олександра Івановича Чебаненка і призначено його на посаду. Ну, оскільки тут у нас сьогодні на раді атаману багато людей, я хотів би ще раз нагадати сам ритуал посвяти у козацтво. Тобто було б бажано, щоб ви від нього не відходили, тому що він
будемо казати, офіційно прийнятий Великою Радою Українського реєстрового кадастру. Ну, а ви знаєте, що всі наші рішення Ради обов'язково треба виконувати всім. І тобто посвята у нас в основному завжди, особливо коли багато людей ми приймаємо, вона завжди відбувається в храмах за бажання людей, які складають цю присягу. Якщо так, як сьогодні, одна людина, дві там людини можна приймати і на наших радах, але в обов'язковій присутності священника. Ну, не обов'язково такого високого рангу, як сьогодні у нас архієпископ, але обов'язково повинен бути священник. Ви всі пам'ятаєте, що присяга складається завжди в голос і окремо кожною людиною. Якщо навіть ми приймаємо, от ми приймали і в льотній академії в Кропивницькому раніше це було 1200 курсантів. І то ми їх розподілили по 10 людей, і біля кожного стояв свідок прийняття присяги, і таким чином ми зберігали час. Так що і вас. Тому що присяга читається вголос. Чому вголос? Тому що, на жаль, біля нас і в нашому світі є ще темні сили, які очолює там сатана або дьяволи називають темні сили. І Господь Бог не дозволяє їм читати наші думки. Тобто він не знає, що ми думаємо. Він тільки може зробити якісь висновки тільки тому, що ми робимо або що ми говоримо. І тому нехай він теж знає, що війська Господа поповнюється. Це дійсно військо. Дуже приємно, що ця людина, яка вступає в це військо, вона буде вести боротьбу з бездуховністю, безкультурієм, за нормальне життя людей, за любов і так далі. Тобто багато яких напрямків, з якими козаки ведуть цю боротьбу. І людина, каже, може бути і сама, я кажу, не вступати в військо. Але і один в полі воїн, або не воїн. Тобто ця одна людина. Тобто військо повинно складатися, тоді вона має міцну силу вести таку дуже боротьбу. Тому що проти нас дуже такі міцні сили є. Ангела світла, ви знаєте, що раніше дьявол очолював таку дуже велику ланку, він відповідав за світло, і він практично був перший заступник у Бога. Да, і він багато чого знає. І боротьбу з ним кожна людина вести просто не зможе. Якщо він захоче, то з кожною людиною він зробить що завгодно, якщо не буде захисту самого Господа Бога. І тому складається присяга голосу, да, і зброєю наших козаків є не автомат Калашников, а є любов. І з позиції любові потрібно вирішувати всі проблеми, які виникають в житті. Тому що відповісти злом на зло дуже легко. А спробуйте відповісти добром на зло. І ми ще багато з нас, і самі атамани, ще багато з нас не навчилися. Нам дуже тяжко, якщо хтось нас образив, дуже тяжко відносити до людини з любов'ю і відповісти так з любов'ю. Оце, що стосується присяги, читається, сьогодні буде Олександр Іванович читається стоя. Тому що козаки ніколи ні від ким спину не гнули. Присяга складається не президента України, не народу України. Присяга складається безпосередньо Господу Богу. І тому що дуже велика відповідальність тієї людини, яка складає цю присягу. Тому що аналіз таких джерел і духовних дозволив зробити такі висновки,
що краще вообще з Богом не встановлюють ніяких відношень. Краще сказати, я атеїст, я не хочу ні Бога, там, ні чорта знати, нікого не хочу знати. То я сам по собі, у мене життя класне, бізнес, міністерство, я не хочу нічого. Це краще, чим людина встановлює з ним відношення дружні, можна сказати, синові, а потім зрадить їх. Оце для Господа Бога набагато більше, якщо відбувається зрада. Ви пам'ятаєте, зрада його учнів, яка була. Як він до цього відносився, і що відбувалося в його душі в самого. І тому зрада завжди залишається зрадою, які б причини не були. Позитивне, там, негативне, якщо зрада, але це зрада, що Христос для нас є наш учитель, да, це зрада практично ще. І тому це на все життя. І я завжди попереджаю, і зараз попереджаю Олександра Івановича, ще раз замислитися, готов чи я виконати все, що я скажу зі своєї присяги. Ви знаєте, я сам особисто, як мінімум, там 20, більше навіть козаків сам приймав присягу, і кожна людина обов'язково хвилюється. От яка б вона не була, хвилюється, тому що дуже-дуже серйозне рішення приймається. Далі, там вже є такі слова, що я складаю присягу вільно, да, за покликом своєї душі і так далі. Тобто ми говоримо, що тільки людина сама може прийняти остаточне рішення. Бог нам всім дав свободу волі, яку він сам ніколи не дозволяє всім забрати від нас. Тобто він дав свободу волі, і ми користуємося цією свободою волі. Тобто кожне рішення, і останнє навіть рішення, може залежати від людини. Яке рішення вона приймає. І от в такому разі ми знаємо прекрасно, що якщо Бог би дозволив собі втручатися в життя будь-якої людини без прохання самої людини, це порушення було того закону свободи волі, яку він віддав. І ми не втручаємося ніколи в вибір кожної людини, що стосується вибору і в соціальному соціумі, вибори в політичній сфері, вибори в духовній сфері, людина приймає сама рішення. Але зараз, як наше козацтво, ми встановлюємо стосунки тільки з церквами, які мають офіційний статус, можна так сказати. Далі, після того, як людина прочитала текст присяги голосно, да, ми всі свідками, і ви теж свідками. Да. Колись Господь Бог, дай Бог, щоб це було там через 1000 років, да, у нас у кожного, якщо будуть проблеми якісь, Олександр Іванович, він скаже, да, ти дивись, скільки у тебе свідків було, коли ти складав цю присягу. Так що, і ми дійсно підтверджуємо всі разом, ви будете бачити все це на екрані, цю подію. Після цього, сьогодні це Олександр Іванович підходить до прапору України, якщо є прапор козацтва, да, цілує прапор козацтва, тут прапор України і прапор козацтва, людина припадає наліво під праве коліно, спина рівна, я сказав, спину ніколи не гнули, тобто ми вклоняємося практично перед прапором, але спина все одно у нас рівна. Далі, або навпаки, буде сьогодні у нас ритуал з шаблею. Тобто, якщо ви теж будете вкладати присягу, людина, козаки стають на ліве коліно. Чому на ліно? Тому що у військах на праве коліно стають, у козаків в правій руці шаблі. Тому на ліве коліно. Ви будете класти на праве плече людини, яка вступає в козацтво, шаблю, гострієм обов'язково від шиї, і потрібно сказати такі слова.
прошу вірно служити нашому Господу і наказую вірно служити народу України і українському реєстровому козацтву. Та людина, яка згодна, при цьому вона відповідає: да, буду служити Господу Богу, буду служити народу України, буду служити українському реєстровому козацтву. Після цього сьогодні Олександр Іванович підходить до священника, цілує хрест. І священник окропляє його святою водою. І оце вже завершальний такий акт, і Олександр Іванович після цього стає козаком. І козаком, якщо у нас є берегині, що вступає, то і берегині. І це вже назавжди. Ніхто не має права виключити Олександра Івановича з козацтва. Ні гетьман, тому що він не склав присягу гетьману. Да. І ми можемо там керівництво присвоїти звання, там, посаду, а що стосується козацтва, це вже відношення тільки з Господом Богом. І в нас були випадки, коли людина складала таку присягу, а потім відходила від нас, зраджувала. Я завжди в наказі писав: прошу, це питання ваше, яке ви поставили вийти з козацтва, з'ясувати всім в той церкві, де ви складали присягу. І пояснити Господу Богу, чому це робите. Якщо він зрозуміє, я думаю, священник там буде, будь ласка, в такому разі вже ця присяга була знищена. Після цього ми вітаємо всі атамани, вітаємо людину, яка склала присягу, за те, що вона в наших рядах. От зараз ми попросимо Олександра Івановича. Да. Ваше Преосвященство, єпископ Яков, наш атаман всеукраїнського козацтва реєстрового, всім знайомий і гордимося, я маю честь стояти сьогодні разом і зачитати присягу і подякувати Богу. Це безумовно дякуючи Анатолію Івановичу. Я, Червоненко Олександр Іванович, козак українського реєстрового козацтва, присягаю Господу, що буду вірним сином Матері України, вірним товаришем, братам, козакам. Присягаю ніколи не зрадити українське реєстрове козацтво, відстоювати споконвічно цінності українського народу, духовність, патріотизм, любов до Бога, любов до людини і всього живого, шанувати батьків, сприяти вихованню молоді, виконувати закони України. Зобов'язуюсь своїм життєвим прикладом, своїми вчинками та словами сприяти відродженню у людей поваги до козацтва, до останнього подиху служити Богу, народу України. Я присягаю в цьому Господу із доброї волі, свідомо і за покликом своєї душі перед усім козацьким товариством. Слава Україні! Слава українському реєстровому козацтву! Дякую, дайте. Слава, слава, слава. Воду святу. Воду святу подай. Сейчас, не, почекайте, потім. Давайте вот тут, на ліве коліно станьте. Вот так, вот, сейчас я буду на екран дивитися як краще. Ага. Прошу вас вірно служити нашому Господу і наказую вірно служити народу України і українському реєстровому козацтву. Буду служити. Буду служити Господу. Господу Богу і народу України І українському реєстровому козацтву. і українському реєстровому козацтву. Вам захворюється Олександр Іванович, цілуйте Не шаблю. дуже. Цілуйте шаблю. Давай. Стоїте. Ага, будь ласка. Будь ласка, припадайте і цілуйте прапор. І підходьте до. Благословляється і посвячується слуга Божий Олександр, козаки, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Оце вам бути козаком реєстрового козацтва, служити церкві, Богу, Україні
і українському народові. Тому нехай Господь Бог допомагає, скріпляє ваші душевні сили, щоб ви себе реалізували як людина, як лікар, як вчитель для козацтва бути при нагоді і здобувати ту мужність, мудрість для українського народу, втілювати в козацтво свої сили, знання, добро і Божу любов в тому, і хай вам Бог допомагає. Благословення Господня на вас і благодаттю і чоловіколюбством завжди і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Можна поставити трошки ще. Да? З метою поширення козацького руху у Львівській області України, керуючи статутом Всеукраїнської громадської організації Українського лісового козацтва, рішеннями Генерального штабу Українського лісового козацтва і згідно з особистою заявою наказую прийняти до лав Всеукраїнської громадської організації Українського лісового козацтва заслуженого лікаря України, доктора медичних наук, професора, академіка Європейської академії проблем людини, голову управління ПРАТ Дніпро Бескід, депутата Львівської обласної ради, кавалера ордена князя Мирослава Мудрого 5 ступеня, 4-5. да, і ордена заслуги 1, 2, 3 ступенів, почесного громадянина міста Трускавець Чебаненка Олександра Івановича. Під час урочистості посвяти у козаки Чебаненка Олександра Івановича присутнім козакам Українського лісового козацтва бути свідками складання ним присяги безпосередньо Господу Богу. Третє. Призначити Чебаненка Олександра Івановича на посаду представника гетьмана Українського лісового козацтва у Львівській області. Згідно з посадою, що обіймається, присвоїти представнику гетьмана Українського лісового козацтва у Львівській області Чебаненку Олександру Івановичу військового козацького звання генерал козацтва. Я просто поясняю, ще і він же має медичне звання. Наказ набуває чинності після реєстрації в електронній базі Українського лісового козацтва. Контроль за виконанням наказу покласти начальника Генерального штабу Українського лісового козацтва, генерала козацтва Полюка Сергія Володимировича. Я вам вручаю цей наказ, Олександр Іванович. Бажаю вам успіхів, бажаю натхнення. Прошу Господа Божого благословення для вас і для вашої родини. Ну і щоб ви дійсно сьогодні у вас дуже великі можливості всю свою енергію направити для того, щоб Україна наша була міцною державою, духовною державою, і щоб ми всі пишалися, що ви українці. І ще один наказ одразу, тому що ми з вами вже давно працюємо. Наградити представника гетьмана Українського лісового козацтва у Львівській області Чебаненка Олександра Івановича ювілейною медаллю 15 років Українському лісовому козацтву. Наказ набуває чинності після реєстрації в електронній базі Українського лісового козацтва. Контроль за виконанням наказу покласти начальника Генерального штабу Українського лісового козацтва генерала козацтва Полюка Сергія Володимировича. Я вручаю цей наказ. Це посвідчення на нагороду. Це сама нагорода. А ми давайте спробуємо вам приколотися. Так, медалі сюди, да, от сюди обрати. Давайте руку будет. Да ладно, все. Еще раз. Это тогда ниже. Ниже. Ну, потом поправим. Что ты ждешь? Так сфотографировали уже? да? Значит, Фотографируй. почекай. Там ми дадим вам снимку. Всегда, завжди, якщо ви вже козак, і тим паче генерал, ви називають «Служу народу України». Служу народу України. Я ще раз дарую наш шеврон, все пам'ятаєте. Це унікальний шеврон,
тому що зовнішній вигляд був прямо-таки продиктований звише, тому що на такій маленькій площі все є. І назва організації, і прапор України, і християнський крест. Я ще раз підкреслюю, ви бачите на всіх медалях, орденах Мальтійський хрест, там, де сторони однакові всі. І верх, і низ. А тут християнський хрест. Ну і основний напрямок нашої діяльності – духовність патріотизм. Це перша ваша козацька така. Да. Ну і користуючись нагодою, у нас ще є один наказ за щиру працю у державотворчій чародворенні сучасної України, відродження духовних і патріотичних традицій українського козацтва, особистий приклад жертовності та відданості народу України, керуючий статутом Всеукраїнської громадської організації Українського реєстрового козацтва, рішенням Генерального штабу Українського реєстрового козацтва та на підставі подання Героя козацтва, заступника гетьмана Українського реєстрового козацтва з екологічних та організаційних питань генерала козацтва Саратовського Володимира Вікторовича. Наказую наградити керуючого Дрогобицько-Самбірською єпархію архієпископа Якова відзнаку Українського реєстрового козацтва орденом Золотий козацький хрест з першого ступеня. Наказ набуває чинності після реєстрації в електронній базі Українського реєстрового козацтва. Я вас вітаю. От нагорода. Да, ну всі його пам'ятаєте, я поближу. Да, наш козацький хрест, тому що ви вже нагороджені були і бронзовим, і срібним козацьким хрестом. Я вас вітаю, бажаю успіхів. Дякую, дякую. Да. Да. Дякую. Служу Всевишньому Богу, українському народові, українському козацтві, церкві святі і всім вірним для спасіння людської душі. Нехай Всевишній Бог дарує мені сил, кріпості, добро і Божу любов для української церкви, для народу українського і для козацтва. Так, ну, наверное, ми попросимо Сергія Володимирович теж привітати, якщо можна, як начальник Генштабу. Да, ну, можемо сідати вже. Я щиро вітаю з призначенням на посаду представника гетьмана Всеукраїнської громадської організації Українське реєстрове козацтво у Львівській області, доктора медичних наук, професора Чиманенка Олександра Івановича, та бажаю йому успіхів. На додаток до тих адміністративних і громадських обов'язків, які ви зараз виконуєте, їх багато. Зачитала Тетяна Вікторівна сьогодні. Хочу ще побажати успіхів у виконанні обов'язків цих почесних громадській політичній діяльності на посаді представника гетьмана ВГО ОРК у Львівській області. Сподіваюся, що ви знайдете порозуміння з органами місцевої влади, які будуть сприяти поліпшенню якості розуміння і роботи між обласною міською і обласною козацькою організацією та місцевими органами самоврядування, особливо напередодні виборів це питання актуальне, і взаємодія, організація взаємодії козаків з місцевими органами влади. Це питання непросте, ми вже про це говорили минулого разу. Хочеться вам побажати від цієї душі успіхів, здоров'я, Божого благословення. Дякую. Успіхів, Олександр Іванович. Ага. Добре, дякую. Ми за бажанням. Будь ласка. Так, Теофіл. Включите микрофон. И не микрофон включить. Никита. Ага, есть. Ну, насамперед, мені глибоко імпонує масштабність, системність і географія проведення таких нарад. Ми всього 2 тижні тому назад були свідками і учасниками наради на Південному Сході України, а тепер на Заході, не менш важливий регіон як для інтересів держави в цілому і для українського реєстрованого козацтва зокрема. 32 учасники наради, це імпонує, це дуже серйозна підготовка була проведена. Я хочу поздоровити і керівництво, і начальника штабу, і всіх, хто був залучений до
підготовки такого серйозного заходу. Два, безперечно, хочу поздоровити Олександра Івановича з такою із вступом до лав УРК, і два, із отриманням такої відповідальної посади у такій дуже шляхетній, дуже цікавій з усіх точок зору області України. Ця область межує із декілька країн, зокрема із Польщею насамперед, велика ділянка кордону. А у нас наша історія дуже пов'язана із Польщею дуже тісно. Я впевнений, що Олександр Іванович, будучи на такій посаді і маючи ще депутатський статус, плюс функцію посаду головного лікаря в Трускавці, так це означає, що коли поляки будуть приїжджати до вас, то я попрошу розповсюдити по можливості ідеї і принципи козацтва і на наших польських колег, котрі не забули ще про нашу спільну історію. Так що я приєднуюсь до тих хороших побажань Сергія Івановича, бажаю успіхів і будемо працювати в пакеті і разом, в тому числі на зарубіжний сегмент наших інтересів. Дякую. Добре, дякую. Да. Ну, оскільки ми знаходимося на території Львівської області, ми не можемо да, нам потрібно, да, згідно статуту, попросити нашого атамана Романа Степановича, будь ласка, теж привітати. Дуже дякую, Анатолій Іванович, що ви за мене згадали. Ми дуже тішимося, що в нас є тепер у Львівській області представник гетьмана. Значить, робота наша підсилиться таким серйозним чоловіком, як Олександром Івановичем, тим більше доктор. Зараз ви бачите на екрані Михайла Васильовича Секела, це теж наш професор, торакальний хірург. Він, як його колега, теж його вітає. Ми раді, що до наших лавах з'явився такий знаковий чоловік. Ми надіємося, що наша робота буде підсилена і ми дамо відповідний результат у Львівській області, не тільки кількісний, але й якісний. І ми собі тепер беремо на замітку і будемо приставати до вас із відповідними допомогами в наших заходах. Хай вам Боже допомагає творити те, що ви робите, тобто ваші пацієнти хай одужують, розумієте, і наше товариство від того так само має зиск. Так що щастя, здоров'я і всяких успіхів на тій ниві, які ви маєте в медичній справі, і на тій ниві, яку ви взялися в громадській справі. Дякую вам за вашу участь і прийом в козацтво. Ну, будемо на зв'язку, міняємося телефонами. Завтра я планую з Михайлом Васильовичем приїхати до вас і особисто потиснути вам руку. Ну, антисептиком обробимо, ясна справа. Ну і там вже поговоримо детальніше. Дякую. Ну і давайте попросимо, оскільки ви нагадали професора Секелу, да, теж привітати. Шановний Олександр Іванович, я щиро тебе вітаю з таким високим званням. І наші дороги, як кажуть, перехрещуються, скільки вже скоро 50 років, як ми закінчили наш рідний медичний інститут Львівський і працюють на такій більш профілактичній медицині, як торакальний хірург. Я думаю, що ми завтра зможемо зустрітися, ми плануємо з Романом Степановичем приїхати особисто і тебе поздоровити, і Анатолія Івановича, що перший раз у нас такі заходи. Щастя, здоров'я і всіх успіхів наших, як творчих, так і на громадській ниві. Дякую. Добре, я дякую. Якщо є бажання, будь ласка, ще можете привітати. А можна потім. Тоді, будь ласка, тоді у нас третє питання. Звіт атамана Львівської обласної організації Українського військового козацтва, генерала козацтва, кандидат технічних наук, доцента кафедри телекомунікацій Національного університету Львівської політехніки, голови профспілки працівників Національного університету Львівської політехніки Володія Романа Степановича за термін січень-липень 2020 року. Будь ласка. Дякую вам за надане слово. Шановні брати козаки, ну, в першу чергу дякую Господу Богу, що він надав мені можливість сьогодні бути з вами на зв'язку, бути свідком прийняття розширення Козацької ради у Львівській області.
тобто новим козаком, таким відомим доктором. Ну і оскільки мене є обмежено в часі терміну щодо звіту, це січень і липень місяць, то я так і напевне зосереджуся там, ну але буду дещо згадувати, що ми робили раніше. Я думаю, що для Олександра Івановича, певно, буде цікаво. Ми завтра йому дамо звіт, той, котрий я відсилав на Генеральний штаб ще в 2019 році. І там є розписані всі наші справи, які ми провели в цьому попередньому році. Ну, у нас попередній рік був дуже плідний. Ми попрацювали на наш імідж, навіть були на Вінницькій території в місті Бар, і там розрухали козацтво на сьогоднішній день. Там, між іншим, активно відбудовуються фортифікаційні споруди, і є бажання поставити пам'ятник Виговського, оскільки він там був старостою. Тоді, коли ми туди приїхали, це ми приїхали автобусом завдяки нашим меценатам і голови Гніздичівського ОТГ, що на Жидачівщині, так, там є такий відомий музей Івана Виговського, і голова Гніздичівського ОТГ перейнявся нашими козацькими справами і організував нам автобус. Також дуже вдячний торговельно-економічному університету на чолі з ректором і університету Франка і Львівській політехніці професорам, які зібралися і в кількості 12 чоловік відвідали Бар, і де провели дуже потужну конференцію. І ця конференція в нас вже є третя за рахунком, яку ми назвали такий, як витоки козацького руху на етнічних землях України. І кожна конференція присвячується певній події. Ця конференція була присвячена 360 рокам Конотопської битви. Ну, на сьогоднішній день ми маємо відгук звітам, і вони нами цікавляться, ми їм допомагаємо. І першим ділом, яким ми з ним знову маємо і співпрацю, це вони попросили наш університет, відповідно кафедру архітектури, розробити їм дизайн-проект пам'ятника Івана Виговського в місті Бар. Ну, ясно, що в них є свій архітектор, пан Крижанівський, він мав можливість виступати на їхній конференції також. Тому ну, ми особливо там стосовно пам'ятника не будемо, як він буде виглядати, але стосовно проекту місця і висоти його ми зробимо такий проект. Також ми запустили проект і на Жовківщині. Цей рік ми мали провести під егідою 425 років з дня народження Богдану Хмельницькому. І тут планувалася четверта конференція козацького руху, всеукраїнська науково-історична конференція. Знову ж таки, ми зв'язалися з торговельно-економічним університетом, їхній ректор дав на це добро. Мушу сказати, що торговельно-економічний університет Львівський поповнив ряди реєстрового козацтва, там є так званий свій, ну, скажімо, кіш, організований, і ми там маємо територію, де ми можемо проводити такі заходи, як наукові. Так? А також ми маємо тісну співпрацю з науковим товариством імені Шевченка. Вони теж нам, так би мовити, симпатизують і беруть з нами участь. Тому така співпраця мусить продовжуватися, не зважаючи на те, що може цього не конче потрібно робити. Але я вважаю, що цей пласт історії треба піднімати, кидати молоді для того, щоб вони це знали. Ще мені був цікавий такі конференції. Останніх дві ми проводили із молоддю, і вже там, би мовити, не нагороджували наших своїх людей великими орденами і медалями, званнями, а ми в більшості випадків везли вже пачками книжок, по 40, по 50 книжок нового видання, і проводили відповідні конкурси серед дітей, де вони отримали призи, відповідні книжки від наших козаків і грамоти і так далі. Тому такі конкурси серед назнання козацької історії вже, так би мовити, стали традицією на таких конференціях. Тому виступи професорів є дуже короткі, більше спрямовані на аудиторію дітей, які ми залучаємо до таких, представте собі, наукових конференцій. Це такий варіант нашої співпраці щодо наукових процесів, які ми тут робимо. Також ми в цьому році нам вдалося до коронавірусу провести підсумкову раду нашого товариства.
Під проведення цієї підсумкової ради у Львівській політехніці ми відкрили аудиторію козацької слави. Якщо ви буваєте на сторінках Фейсбуку, то прошу зайти на нашу сторінку, і ви там побачите, як виглядає та аудиторія козацької слави. Це дало можливість студентам телекомунікації, радіоелектроніки бачити на очі, так би мовити, наших гетьманів, наші картини. Також там є представлена Конституція Пилипа Орлика, стандарти наші козацькі, строї, історія. Тобто, по великому рахунку, крім таких, би мовити, навчальних процесів, вони мають відповідно пізнавальний процес. Ну і Львівське обласне товариство дістало місце, де ми можемо тепер проводити і наші конференції, і наші засідання, і приймати відповідних гостей. Тому я цим дуже тішуся. Ми практично 2 лютого нашим товариством провели посвяту цієї аудиторії разом із священником. І вона вже стала така дійова, і це вже фактично 2-га аудиторія у Львівській політехніці. Я думаю, що це гарний почин, і, напевне, треба в навчальних закладах, особливо в вищих навчальних закладах, це діло робити. І я пропоную так цим займатися. Це небагато, невеликі, так би мовити, гроші, але ця аудиторія є обладнана у нас і мультимедійно, і звуковим, і комп'ютером, і інтернетом. Тобто вона є така передова аудиторія. На цій козацькій раді підсумковій ми намітили собі відповідний план роботи, так, і тому першим ділом, яким ми хотіли зробити, це мало бути, так би мовити, конкурс козацької слави або козацької пісні. Ми знайшли композитора Ярослава Музику, який віддав свої твори, і мінусовки, і плюсовки для дітей, щоб вони вивчили ті тексти. Значить, тут, знову ж таки, мав бути цей конкурс український. Ми мали, в першу чергу, бар відгукнувся. Вони сюди мали прислати 14 чи навіть 16 дітей. Це мала бути 2-денна чи 3-денна програма. Вони мали перебувати у Львові, потім на Жидачівщині. Також ми до наших лав, нам вдалося залучити директора Жидачівського професійного ліцею, такого Мар'яна Кушніра, який відомий громадський політичний, так би мовити, діяч, який нам почав теж симпатизувати і допомагати. І він фактично на своїй території, на Жидачівщині, збирався їх приймати, тих дітей. Ну, але кульмінація все-таки мала бути на території Пеговського, в селі Рода. Да. Не чуєте мене? Чи зле чути? То, значить, оцей варіант у нас, в принципі, не вдався до кінця, відповідно, з коронавірусом він зайшов. Паралельно з тим я брав участь у виборах на голову профкому Львівської політехніки, і я вже, так би мовити, є обраний нашим колективом. І тепер займаюся ще цією роботою головою профкому Львівської політехніки, тому тут роботи мені додавалося і тут. Ну, але з себе поки що козацької роботи не знімаю. І дуже тішуся, що в мене є тепер з ким співпрацювати і в Трускавці. Значить, я думаю, що такі заходи там будуть дуже приємні. Потім ще, що ми планували, ну, нам то ясно не вдалося. 1 червня ми були на Жовківщині. Там нашого одного із козаків, там, ну, вона була присвячена, так би мовити, виїзна козацька рада на Жовківщині. В час, так би мовити, пандемії ми там акуратно проводили свою нараду і заодно мали вітання щодо нашого такого фермера, який фактично чоловік Микола Пилипець, який виховав 10 дітей, чи 9-10 дітей, і фактично має свою ферму і заопікується і козацтвом, він допомагає дуже серйозно. Має сильний, гарний авторитет на цій території. Ну, Олег Миколайович Попруженко, там є дуже сильний, потужний отаман, з яким ми все-таки плануємо провести конференцію в Жовкві. Я думаю, що це буде на Покрови. І якщо нам Боже допоможе і пандемія спаде, то я на той момент планую туди зібрати архітекторів, які вміють проєктувати територію і пам'ятники. Там немає пам'ятника Богдану Хмельницькому, а територія вважається, що він там ніби і був народжений.
тут спірне питання, але науковці це доводять. Також там є відповідні козацькі стійники, які зараз досліджуються. Ну і відповідний замок, і гетьманський зал, де ми фактично проводимо ті наші наради, які ми там робимо. Це теж стало вже традицією, вже 3-й рік поспіль ми туди їздимо із такими конференціями тематичними туди. Тому будуть так само задіяні ті студенти. Студенти зроблять проєкт і на бар, і на жовку. Ці проекти будуть представлені. Від козацтва вони отримують відповідні нагороди і сертифікати. Ми роздумуємо, як це зробити, щоб було. Ну і відповідні листи є направлені на ректора. І ця робота помаленьку починає рухатися в тому напрямку, що ми можемо зробити. Потім ми започаткували там того року таке, ну я знаю, як то правильно назвати, спортивний, напевне, співпрацю. Це так званий козацький футбол, де ми його перший раз провели в селі Руда на Батьківщині Виговську, тобто там, де він є музей і його маєток. І нам вдалося зробити, так би мовити, там між козацькими організаціями Львівщини, ну, бо з далеких регіонів ми не стягували людей. І там був започаткований перший футбольний козацький футбол із врученням кубків і відповідних медалів учасників. Значить, ну, там брав участь міжнародне козацтво, козаки або молоді козаки із міжнародного козацтва, таке є у нас організація. Також брали козаки з бойового гопака, брали участь із села Кульчиці, там є гарна команда імені Петра Сагайдачного, ну і місцева команда. Фактично 4 команди, але ми за півдня змогли визначити переможця, ну, але це був початок. Оскільки ми не маємо офіційного статусу, то нас навіть і судді не дуже хотіли йти нас судити, але інтерес до такої справи дуже є. В чому цікавість цього футболу? В тому, що це майже міні-футбол, грубо кажучи. Це 7 чоловік на полі, 2 чоловіка в заміні, і замін може бути безліч. Ну і цей футбол відбувається на босу ногу і в українському строї, ну, як правило, це мав бути шаровари, ну, а це і спортивні штани, ясна справа, і вишита сорочка. Тобто така процедура, це процедурно, воно би так виглядало, але насправді є хороша тема. Зараз ми шукаємо мецената, який би згоджувався раз в рік виділити нам кошти на ту справу, щоб ми могли кожен раз купити якийсь кубок, нагородити дітей. І, напевне, цей фінал козацького футболу будемо переносити до Львова на наші спортивні поля. При тому всьому Анатолій Іванович, напевне, пам'ятає, як ми були в Інфізі і домовилися з ними про співпрацю. Я думаю, що ми використаємо цей момент, і їхні футбольні поля або і політехнівські футбольні поля будуть задіяні під такий футбол козацький. І це буде хорошим почином для цієї справи. Оце ще що вам сказати, шановне товариство. Ну, зараз ми мали би бути в часі в Кульчицях. У нас там є, ми кожного року там проводили так званий Кульчиці фест. Ну, цього разу нас знову ж таки карантин заважав, але наш Мількович, там отаман села Кульчиці, все-таки казав, що він проведе футбольні матчі на своїх полях за кубок Петра Сагайдачного. І це, напевне, ми вже поїдемо на фінал з тим, щоб якось там підтримати їх. Далі, ми також хочемо сказати, що враховуючи ту ситуацію, що ми знаходимося в часі дня народження Богдана Хмельницького 425 років, ми почали передивлятися, які ж є пам'ятники поставлені в Львівській області для Богдана Хмельницького. І недавно ми знайшли в селі Зубра пам'ятник Богдана Хмельницького, який був просто занедбаний і заріс там кропивою, відповідними деревами. Значить, зараз задіяні певні громадські люди, які це діло розчищають і роблять там певний вигляд цьому пам'ятнику. Також ми знайшли пам'ятник в селі Бруховичі, але там є краща ситуація, там все гарно відчистили, площа вільна. Також у нас в руки попали відповідні документи, які вказують на те, що Іван Брюховецький все-таки є з Брюховича. Таким чином ми собі до Львівщини
причисляємо 7 гетьманів, які в нас тут є. Це Сагайдачний, Солима, Жмайло, Павло Бут, Богдан Хмельницький, частково Іван Виговський, Іван Бруховецький. Таким чином ми гетьманів будемо далі продовжувати шанувати. Що ще сказати? Є ще в нас такі гарна традиція, як козацька пісня в музичному училищі імені Соломії Крушельницької. Ну, знову ж таки, ми маємо проблеми з пандемією, але та співпраця в них є на часі. Ну і не можна оминути увагою те, що ми знайшли ще одну співпрацю із командою музикантів або артистів, які є волонтерами і називають свою команду як «Музика заради життя». Ця команда об'їздила всю Львівщину з благодійними концертами, і вони збирають гроші на лікування дітей, ну і хворих, які потребують того, які до них звертаються. Значить, участь реєстрових козаків є в тому, що ми присутні практично на кожному концерті у вигляді наших грамот, нагород, відзнак, артистів і голів там чи організаторів, які там відбуваються. Тому, напевне, на Львівщині серед артистів вже мало хто є, хто не має нашої козацької грамоти, мушу вам сказати. Тому популярність реєстрового козацтва на Львівщині є досить висока. Мені не встидно за свою роботу. Я думаю, що надалі ми все-таки будемо продовжувати те, що ми собі напланували. З недоліків, ясна справа, можу тільки сказати одне, що активну таку діяльність, яку би мало вестися в реєстровому козацтві, така потужна, напевне, вона не ведеться через те, що ми, напевне, не беремо на себе такої відповідальності тягнути людей і ними займатися. Тому бажано, щоб до нас поступали люди, які хочуть щось робити, а не їх треба тягати за руку, мов, давайте там зробимо, чи там зробимо, чи там зробимо. Тому, коли відносно фінансової дисципліни, у нас це, ви, напевно, Анатолій Іванович, зараз буде мене це питати, як ми тут фінансово працюємо. Фінансово ми працюємо ситуативно. Є подія, є потреба, ми зібралися грішми і зробили захід. До останнього хотів би навіть сказати, що і Анатолій Іванович був причетний до тої справи. Це нагородження героїв, які 80-ї десантно-штурмової бригади, які брали участь у визволенні Краматорська, Слов'янська, Луганського аеропорту, потім Донецька. Мені було надано право серед тих всіх генералів, як реєстровому козаку, отаману, вручити 3 героям золоті хрести. За що дякую, що Анатолій Іванович відгукнувся на ту справу. Ми для них розкопали і написали статтю, я знаю, сторінок, напевно, на 15, про їхній бойовий шлях. Їм виявляється десь порядка 70 років їхнього існування цієї бригади, 45 років не на Україні, і це було 5-річчя із оцих визвольних змагань, які зараз донині продовжуються з агресором на Сході. Не знаю, як кому до яких вух це підходить. Тому ми з воїнами працюємо. Ветерани також у нас поважені відповідним поданням на грамоти обласної ради, обласної державної адміністрації. Правда, вони дуже скромні ветерани у нас, вони, як правило, не хотіли йти на плац, щоб їм вручали, тому ми там десь окремо їм це вручили. Але мені було приємно, що реєстрове козацтво, одне із всіх козацьких товариств, які є у Львівській області, було на цій презентації. Тому що навіть голова адміністрації Львівської не був тільки голова обласної ради. Далі, що ще вам сказати? Так ніби я, може, щось і забув, то ще є певне на зв'язку Тарас Чайківський, може він мене чимось доповнить, а може десь Олег Попруженко передавав вам всі вітання, якщо його немає. Зараз, напевне, є проблематичним, це вибори місцеві. Напевне, до нас підуть люди, тобто політичні діячі, просити її підтримки нашої. І це, напевне, ми теж очікуємо. До нас вже, наприклад, зверталася варта. Не та варта 1, яка тут є у Львові за політичної підтримки. В них є амбіції на депутати міської ради.
Ну і десь по районах якось розвитися. Я вважаю, що дуже приємні люди. В нас в їхній команді є начальник штабу Андрій Костишин, тому по великому рахунку я вважаю, що раз там Андрій є, значить там не є так геть чисто зле. Ну і ясна справа, що то поки що ми особливих цих звернень не мали. Товариства козацькі, які існують на Львівщині, часами мені задають питання, кого ми будемо підтримувати. Насправді я не знаю, як це правильно поступити, але процес є. Ми маємо певну зміну структури в Україні, це райони, стали інші райони, появилося ОТГ, а це значить, що десь би ми мали б думати над питанням структури реєстрового козацтва, як її змінити в тому плані, щоб отримати якийсь результат. Напевне, я буду закінчувати свій виступ. Дякую всім за увагу. Кого втомив, вибачте, а хто має питання, прошу задавати. Так, будь ласка, питання. Будь ласка, Сергій Володимирович. Ще раз доброго дня, всіх вітаю. Радо учасників нашої конференції. Дуже розлогий, детальний звіт. І видно, що робота ведеться. Людина системно доповідає про події, які відбуваються під його керівництвом. Він знає все, що відбувається в області, і це радує. Єдине, я хотів би запитати з власного досвіду, то у місті Жовква вашої області, чи відомо вам, що там є активність по лінії громадських неурядових організацій з боку Австрії? Зокрема, є такий австрійський Чорний Хрест, який за моєї бутності в Австрії воєнним аташе виїздив до вас у Жовкву, відновлював кладовище, будував туди дорогу і упорядковував могили воїнів Першої і Другої світової війни своєї кайзерівської армії. Я думаю, що оскільки то робота не урядова, а саме громадська, то можна було б якісь пошукати містки чи встановити з Тіролем, це тірольці, взаємодію по підтримці контактів і здійсненні цієї діяльності. З цим питанням пов'язано ще одне моє питання. Чи є у вас формалізовано, і це все інших також стосується, чи є у вас формалізований перелік ваших конкурентних переваг області, а також вашої козацької організації? Тому що Львівська область займає ключову позицію на Заході, це ворота, в принципі, до Центрально-Східної Європи через Польщу, зокрема. І там би потрібно було б розуміти, яку роль відіграє і місто, і область, і процеси, які відбуваються на прикордонні України за кордоном. Я думаю, що я буду готувати, видаю вам маленьку козацьку таємницю, буду готувати пропозицію Анатолію Івановичу Шевченку стосовно того, що ми формалізували такі паспорти регіонів у кожній області і мали їх перед собою використовували. Якби вони були, то ця спадковість, я відчуваю, що ви не знаєте про австрійців у Жовкві. Якби ці регіони були, то воно було б зафіксоване. Я думаю, що це можна використовувати. Дякую за увагу. Дякую за звіт. Дякую за запитання. Воно дуже цікаве запитання, я вам скажу. Про хрест, мені відомо тільки з чуток, що вони чимось займаються. Тобі, що тут сидить Хила Михайло Васильович, він махає головою, що він їх знає. Тому я думаю, що для нас не було б проблемою з ними звести зв'язок. Я просто його не шукав, і вони ніколи на мене не виходили. Тому тут є, так би мовити, двояка відповідь. Розумієте, я не про всі повинен знати. Я нарешті за цей період свого отаманства нарешті згрупував у Львові десь порядка 10-12 козацьких організацій, які зі мною спілкують і хочуть мати зі мною, так би мовити, співпрацю. І вони мені дзвонять на відповідні на свята, а що Роман Степанович буде робити? При тому всьому, що вони є досить потужні. Візьмемо того самого Зденянщина, Анатолій Іванович його знає. Так, він теж від нас вийшов. Так? І я говорю вже і про міжнародне козацтво, яке, в принципі, тримає училище, вони там більше зайшли, розумієте? Кожен має свою ділянку роботи. Скажімо, бойовий гопак, вони присутні всюди, розумієте? І коли треба йти колоною
по центрі міста, як у козаки представити наш стрій, то бойовий гопак видає хлопців, а моїх там пару чоловік, які можуть пройтися. Тим більше, ми вже нині форму не виставляємо як таку, ми можемо тільки ходити із своїм штандартом і представленням таким. Стандарт, до речі, Анатолій Іванович, ми вже фактично готові, в нас є, так що в тому питанні вже знімається і він у нас буде. Я думаю, що наступний парад, який буде, наш стандарт теж пройде центром міста. Але такі моменти в нас є співпраця. Тому на сьогоднішній день я можу навіть, якби хотів напрягатися, би міг навіть виступити їх координатором тих козацьких організацій, тому що вони інакше не хочуть співпрацювати, як бути у раді отаманів при Львівській обласній державній адміністрації. Ну тут для того, щоб це робити, моїх зусиль є замало. У нас є тих кілька чоловік, таких які можуть кудись піти і щось зробити. Тому, на жаль, про співпрацю між іншими громадськими організаціями ми започаткували, це було 2 роки назад. На сьогоднішній день ми себе нічим не скомпрометували і до нас люди тягнуться. Навіть бувають такі питання, ви б не повірили, а вони питають, ну, Масмаш, кого ми будемо підтримувати на місцевих виборах? Розумієте, ну, як можуть реєстрові козаки когось там, ну, так би мовити, командувати їх. Але вони хочуть почути нашу думку. І таким чином, ми навіть з ними на пару, я їм розробив лекції, щоб вони могли десь серед своїм тим молодим людям їх читати. Тому, напевне, я не знаю, чи я всі питання відповів. Та, котра між, як ви кажете, границя між Україною і Європою, де там реєстрове козацтво? Ну, ми маємо пана Ковалишина, який є представником гетьмана нашої львівської організації цьому. Ну, але йому треба допомога, йому треба виходи на тих отаманів, які є за містом. Але я розумію, що ті отамани є чисто декларовані, вони не хочуть, так би мовити, путіти до тої роботи, щоб там виставляти себе. Ну, от вони є та є, розумієте? Коли починають до них приставати, а давайте ми щось будемо рухатися, вони починають дивитися, а як же в них там політична ситуація, хто до кого буде. Розумієте? Наші всі заявки, що ми міняємо якийсь рух кудись, так би мовити, з патріотичного на духовне, та ще щось. Для того, знову ж таки, треба готуватися, розумієте? Просто так піти і сказати, що от давайте ми будемо займатися духовністю. Я не берусь за це діло. Я можу говорити про історичні моменти, я можу говорити про патріотичне виховання, я можу десь піти, попросити священника, щоб він прийшов до нас, так як ви сьогодні попросили священника, щоб він благословив нашого нового козака. Але не більше. Далі Анатолій Іванович був, ми зробили одну конференцію, цю, яку називається «Духовність як основа української держави». Я вважаю, вона дуже гарно пройшла у нас, і ця пам'ять донині існує, і є відповідні. Правда, не знаю, де той збірник, який мав би бути, але ми прозвучали у Львові, по крайній мірі, це був перший крок, я думаю, що ми зробимо і другий. І ця тема є дуже хороша, і її можна розвивати. Тому всі різні варіанти співпраці є, я відкликаюся на всі пропозиції. Єдине, що, розумієте, на сьогоднішній день треба ресурс десь шукати таким ділом. Ну, от і вся відповідь. Щодо співпраці між границею і ми. А щодо співпраці з козаками українського реєстрового козацтва різних регіонів, ну, ми всі живемо своїм життям, так? І дай Боже нам знайти ресурс для своєї діяльності і мати можливість, авторитет, щось говорити. Але кожен в своєму регіоні працює по-своєму, розумієте? Хтось мусить під когось пристроїтися, під якусь політичну силу, під якогось президента, під якогось цього. І тут ми знову ж таки в стороні. І вже скільки років, нам вже 15 років, а ми ні в владі не представлені, ні в областях не представлені, в діючих владах. От над чим треба думати по великому рахунку, якщо братися до таких, знаєте, серйозних речей. А написати план, ви розумієте, ви багато отримали звітів від обласних товариств, такі як в мене. На 4 сторінки розлогу підписано. Чи ви десь отримали якісь плани? Для того, щоб план писати, треба розуміти, що ти в році можеш зробити. А для того, щоб робити в році, треба якийсь 1 рік-2 попрацювати, для того, щоб ти знав, де в тебе є реперні точки, куди ти приїдеш і тебе приймуть. Ну, в ті всі історії тут така копітка робота. Але коли нема ще й ресурсу, то взагалі бомба. То було дякувати, що в нас
була співпраця з попереднім головою обласної адміністрації, він нам надавав автобуси, навіть деколи на 2 автобуси давав, їхали. Ми їхали в Руду, з Руди, везли тих, робили тих, ті давали гроші на футбольні костюмчики, ті давали на якісь... Ну, але, на жаль, оця історія. Тому я вище голови не скочу. Я дякую за увагу, але я думаю, що кожен регіон має таку саму проблему, як і в мене. Хтось більш авторитетний, хтось менш авторитетний. Я вважаю, що на Сході просто вони герої там, ті, що взялися робити українське реєстрове козацтво і підтримувати патріотизм. Тут без питань. Мені трошки легше в тому патріотичному плані, але я хочу також, щоб наші вислови, які ми робимо, теж були обережні відносно і нас. Тому дякую. Добре. Добре. Будь ласка, питання ще. Ви мене добре чуєте, Анатолій Іванович? Так. Вітаю. Дуже мені приємно, Анатолій Іванович, що ви є нас на франкових теренах нашого франкового краю, зокрема в курортному місті Трускавець. Направду, і більше того, я хочу сказати, шановні колеги, шановні козаки реєстрового козацтва, вітаю, бо буквально ми 2 неділі тому назад, як мали, будемо казати, чергову нашу нараду, яку проводив Анатолій Іванович, і сьогодні ми знову ж таки є нарада, яку проводить Анатолій Іванович саме на наших теренах нашого франкового краю, зокрема в місті Трускавці. Я вітаю свого друга, колегу Олександра Івановича, депутата обласної ради, з посвятою. Це дуже хороша, добра людина. Направду, він наш депутат обласної ради, він заслуговує щирих слів подяки. Людина знана на теренах, медик. І, зокрема, просто правильне рішення ви, Олександр Іванович, прийняли сьогодні, в день, коли сьогодні вас, як то кажуть, представили посвяти. І, зокрема, прийміть щирі вітання від спільного нашого друга колеги Леона Дмитровича Литвина. Олександр Іванович, вам щирі вітання. А щодо колодія, пане Романа, направду ми брали участь із Володимиром Вікторовичем участь в заходах, які і Львівщина проводила заходи. Ви знаєте, направду, пане Роман Степанович, це та людина на своєму місці. Повірте, вони займаються науковою роботою, зокрема, так воно і є, бо вони направду працюють на Національному університеті, але поряд з тим вони не просто викладають чи навчають студентів, але вони ще відстоюють, будемо казати, кожного працівника пересічного, який працює в навчальному закладі, тому що вони є голова профспілки. Пане Роман, а ви ще й займаєтеся як і отаман, як генерал козацтва нас на Львівщині. Ну, повірте, ви знаходите настільки часу, то я вам скажу, вам просто жінка, ваша молодець, що надає таку можливість десь займатися громадською роботою. Я десь в вашому виступі почув, що ви десь наголосили щодо місцевих виборів. Направду, я вже попереднього разу говорив, впевнений, що з наших колег, бо дивлячись на сьогодні в Zoom-нараді, беруть участь набагато більше вже учасників наради, чим попереднього засідання. Це свідчить, що наше козацтво, як бачите, Анатолій Іванович активно працює, розширяється. Десь люди відпочивали, зараз після відпочинку беруться до роботи, бо направду нам нема часу відпочивати, бо буквально осінь у нас є вибори. Я розумію ситуацію, яка є сьогодні як в державі, так і в світі. Я, зокрема, говорю як про пандемію, про так званий карантин. Не дай Бог бути в червоній полосі. Ви розумієте, про що я говорю. Сьогодні нам треба бути обережно, обачливим, але тим не менше проводити свою роботу як агітаційному напрямку проекту. Незважаючи, хто би, під яким, я так зрозумів, Анатолій Іванович, що тут люди, напевне, багато хто виявили бажання йти в депутати. Це є дуже добре. Я думаю, що це позитив, повірте. Інші питання, під яким прапором, ну, це, будемо казати, кожного є свої погляди. Основне, щоб був прапор України, щоб вони йшли під потім прапором батьків України, зокрема нашої держави, неньки, які десь наші дідусі за це боролися, і, зокрема, ми з вами не одне скликання, зокрема, як і Олександр Іванович, як депутат обласної ради, він представляв наш округ депутатом в обласній раді. Ми хочемо його і надалі видіти депутатом в обласній раді, нашого громадського діяча, бо направду щира подяка. Він рятує лікар, він рятує людей, але більше того, він ще як громадський діяч, ну то він
рятує суспільство, світ. Ну і направду, пане Роман, ваш звіт, ваша робота заслуговує тільки хороших оцінків, тому я пропоную, прошу навіть Анатолій Іванович, щоб він визнав вашу роботу задовільною. І, бо дивлюся, ви хвилюєтесь, там чай п'єте, напевне, мабуть, тим не менше, але мені приємно вас вітати, бо десь ми з вами, ви в такому вже в більшому руслі в науці, я тільки початківець молодому, як то кажуть, науковій діяльності, як закінчивши, завершивши аспірантуру, але тим не менше, я ще раз говорю і наголошую, з вами, коли я стикнувся, буквально, ми ж не знайомі люди, але настільки я побачив у вас ерудованість, така якась щирість спілкування, відважність, відвертість у роботі, це свідчить, що у вас, напевне, не тільки, як вже кажемо, ми в громадській діяльності, у вас все гаразд і в колективі, де ви працюєте. Тому, Анатолій Іванович, людина заслуговує, Роман Степанович, задовільною оцінкою. Дякую, пане Андрію. Прошу підтримати. І, Анатолій Іванович, я дуже радий, що ви слово дотрималися. Коли ви були на попередній нараді, ви сказали, що наступним разом я буду в Трускавці. Дякую, що ви сьогодні в Трускавці. Дякую. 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 Я хотів би теж відповісти на такі питання. Ви пам'ятаєте, минула Рада генеральної старшини прийняла рішення, що всю роботу, що стосується політичних наших поглядів, політичного вибору нашого козацтва, вона покладена на представників гетьмана. От зараз, що стосується Львівської області, Західної України, то Олександр Іванович буде займатися цим питанням. Буде, якщо потрібно, ради проводити і так далі. Тобто від нього буде залежати в основному вибір. Ну а далі, якщо це потрібно, буде розглядатися на Раді генеральної старшини або в такому рідному, нормальному спілкуванні. Зараз я хотів би ще сказати Роману Степановичу, ну, перше питання, що це організаційна робота. І це питання для всіх. От, рахуйте, що я задав всім це питання. Роман Степанович, для чого ви проводите таку роботу, як футбол козацький? Мета, яка мета от проведення цих заходів? Будь ласка. Ну, відповідь, напевне, в тому, що я хочу це зробити, бо мені це імпонує. А футбол козацький просто він став на часі, бо ми не знаємо, як підійти до молоді. Розумієте? Ми от зараз я дивлюся на цей екран і подивіться, от перерахуйте 32 особи, де там є 30-річні. Розумієте? І щоб якось їх туди втягнути, значить ми робимо і такі реверанси. А я вважаю, що козацький футбол це та молодь, яка є здорова і яка може бути дуже сильним нашим, так мовити, підпоркою. Тому я шукаю там молодь, хоча б в такому розумінні. І тепер ви бачите, я знову ж таки десь там казав, що я вже на тій конференції науковій вже не кличу тих, котрі там по півгодини виступають. Я прошу професорів виступити 5 хвилин, але звернутися до молоді, що сказати, от дивіться, як тоді було. І ми таким чином цей пласт кидаємо в них. І для них ці, як би мовити, ерудовані програми, для них є такі от моменти зроблені. І я думаю, навіть знову ж таки, відійдемо від козацького футболу, давайте причепимося до козацької пісні. Це ж теж хороша тема. Тобто ті люди, які є творчі, вони би теж прийшли до нас. Ну, але для чого? Питання у мене було. Для чого ви це робите? Мета. Якщо мета наша козацтва – відродження духовності, патріотизму наших людей. Для чого? Ні, ну дивіться, для чого? По-перше, молода людина повинна знати свою історію і своїх героїв. Я думаю, що якщо для чого вона повинна знати? Вона згадає, що от вона, це буде зовсім інша людина. Ви знаєте, що в Радянському Союзі дуже добре всі знали історію? Не дуже добре знали. Так, дуже добре. Інститути працювали. Знали ту історію пропагандистську. Ну, кожен історик, ні, кожна епоха каже, що даємо історію патріотичну, не, розумієте, робочу християнську. Ми даємо, щоб наш кожен молодий людина гордилася своїм попередниками, що вони знали, на якого героя дивитися, розумієте? І тоді він виросте патріот. Оце якраз і є патріотичне виховання, що в нас попередники були не героями, розумієте? Нині, то, по-моєму, найперша штука. Я сьогодні виходжу на... Анатолій Іванович, я переб'ю вас дуже.
Але Ні, ну я ж питаю, ви і так багато часу взяли, але ми повинні головне питання розглядати спочатку. Тобто ми козацтво, діяльності якої немає спорт. Є такі козацтва, які займаються спортом. Проблем ніяких немає, будь ласка. І проводять чемпіонати, і все нормально. І у них основна мета – спорт. Так я не тренер, я організатор. Розумієте? Так, правильно, у нас є завдання, яке ми повинні виконувати. Це підвищення духовності молоді в основному. Оце, якщо ми за рахунок духовності свою роботу направляємо на спорт, ми робимо велику помилку, тому що спорт ніколи не будував нормальне суспільство. Нормальне суспільство формує духовність. І тому подивіться, як східні напрямки спорту. Вони починаються з духовної роботи. Вони поважають один одного, супротивника. Тобто вони показують, як я повинен відноситися до свого практичного ворога. Якщо я кажу, спортивно, так бойові мистецтва. Але з повагою. А в нас цього немає. Якщо перед футболом ми поговорили, їх десь поставили поряд один проти одного і сказали: ребята, привітайте один одного, будь ласка, спілкуйтесь. Тобто ми повинні все, і спорт, і музика, і культура повинні йти на те, що вони повинні підвищувати духовність людини. Не сама цель, не сама мета, основна музика, козацька музика. Для цього конференції, які ви проводите, я можу декілька разів казати, будь-яка конференція повинна мати, як конференція наукова, вона повинна мати аналіз літературних джерел, історію, да, і далі прогноз. Що далі? Як ми використаємо історію наших батьків для сучасності? Тоді в такому разі це наукова робота. А якщо ми тільки історії, це тільки історична робота і все. А ми хочемо, наша задача, завдання основне, розвивати і культуру, і основне це духовність. Якщо ми цього не зможемо, то вибачте. Ну, Анатолійович, можна відповідати? Так, будь ласка. Ну, я думаю, що людина бездуховна, ну, напевне, не буде займатися ні спортом, ні співати козацьку пісню. Я думаю, що там є закладено вже щось. Наша задача – це розвинути, розумієте? І є такі, в науці є таких два терміни, розумієте? Нові задачі старими методами і старі задачі новими методами, розумієте? І коли говорити про нові задачі старими методами, то воно не йде сьогодні так. Тобто, нині нові задачі новими методами. І для того, щоб досягнути мету, ми можемо зробити різні ходи. Я роблю так, як я це вмію робити. Насправді, я вважаю, що ми в будь-якому випадку, після закінчення футболу, руки потиснули, і вони любляться між собою. Вони пізнали один одного. Вони один одного зустріли на полі футбольному. Вони в пісенному вернісажі чи в пісенному творчому конкурсі один з одним поспілкувалися. Це вже є якесь єднання. І я думаю, що духовність, вона дуже поряд, навіть близько. Розумієте, лишилося тільки про це сказати. І все. Там нема бездуховності. Я ж їх не чую там пити, курити. Ну, у нас часу небагато. Тому я дякую за запитання, але я думаю, що... Я ще не закінчу це. Як ви думаєте, в Радянському Союзі серйозно до спорту відносилися? Дуже серйозно відносилися. Це підвищила духовність людей Радянського Союзу? Там була своя мораль, за яку не мав права ніхто виходити, розумієте? І їхати за границю інакше виступати. Ні, при чому ми говоримо? Не підвищили, тому що мети не було. Через спорт до любові. Через а там було через любові. Пропаганди. Будь ласка, я хотів би, вибачте, звертаюся до всіх. Будь ласка, якщо ви робите роботу і виникнете в іншому, ми порушуємо свої статутні дані. І сьогодні є козацтво, яке займається охоронною діяльністю. Будь ласка, нехай займається, це дуже нормально. Да, артисти, ви знаєте, багато сьогодні козаків, які зареєстровані як козацькі організації,
вони заробляють там шаблями на конях і так далі. Ну це чисто артисти. Будь ласка, ми повинні знати це. Але якщо перед козацтвом стоїть інше, ми не повинні за рахунок щось іншого втрачати основну нашу мету. Іначе зніміть шеврон, духовність. Якщо ви не вважаєте, то не потрібно носити, не потрібно з Богом гратися в такі іграшки. Знаєте, я хотів би, щоб ми всі звернули увагу на це. Це не обов'язково нам самим це робити. Найдіть таких людей, які будуть це робити. Сьогодні багато, і у вчителів, сьогодні багато людей. Сьогодні, знаєте, от духовність в повітрі відчувається, людині сьогодні потрібно це, потрібно нове життя. Все. І це треба використати. Тоді наше козацтво виконає свою роль. А тому ми присяги кажемо одне, а робимо зовсім другу, інше. Це ж правда. Будь ласка, я хотів би, і ви захищали кандидатську дисертацію. І ви знаєте, як будується науковий проєкт і наукова конференція. Жодного, якщо немає висновків і прогнозу, для чого це може привести, або ваш погляд, ви даєте прогноз, ніхто не прийме навіть до захисту дисертації. А ми, да, говоримо, ніхто не заперечує історію, ми повинні знати. А історія для того, щоб ми стали краще. Ми вшанували своїх батьків, то що пам'ятаю, і використали їх знання для сучасності. В такому разі, да, ми сьогодні повинні зберегти всі наше козацтво. Якщо не реєстроване козацтво, то ну, дуже швидко загинула б всі козацькі ідеї в Україні. Тому що сьогодні козацтво в такому вигляді, як от ми розмовляємо, не потрібно ні державі, ні українському народу, нікому не потрібно. Тому що кордони захищає держава, охороняє держава, наше військо, наші військово-морські сили. У нас держава на себе взяла всі ті напрямки козацтва, які раніше були. І сьогодні багато козацтв, їх сьогодні 52. Козацьких організацій 52 міжнародного і всеукраїнського рівня. Цього не розуміли, для чого? Почали в Міністерстві оборони, а там говорять, там нам не потрібно. Ви що, хочете в військах зробити козацькі підрозділи? Будь ласка, ми зробити. Але давайте ви купуйте зброю, одяг, їжу і так далі. І будете виконувати наші вказівки, командири. Не проти. Ну, так, як у нас козацтво сьогодні зможе це зробити? І тому сьогодні духовністю практично не займається жодна організація в Україні. Серйозно, так як ми. Жодна організація. І це нове призначення козацтва. Тільки от в такому разі український народ скаже, да, козацтво потрібно нам. Ребята, да, молодці, потрібно. А то, що ми виграємо якийсь турнір, ну, дякуємо. Все. Сьогодні у нас мета стратегічна. Це духовність. Будь ласка. І сьогодні, я так думаю, мене підтримують. Хоча в душі, можливо, тяжко, тому що мені набагато легше провести якийсь турнір або конференцію таку, да, а про духовність нічого не говорити. Тому що ми не знаємо, що всі, хоча ми дуже багато робимо цього, а як впливати на духовність молоді. Да, і це дуже-дуже важлива робота. Виховна – це сама, можливо, така важка робота, яку ти можемо придумати. Анатолій Іванович, не забували. зразу питання вам. А хто підготує тим арміям оцього вояку патріотичного і духовного? Що, козацтво має чим займатися? Цей чоловік, армія, яка захищає, вона має десь взяти людину, яка має бути підготовлена. Роман, давайте змінювати статут. Давайте змінюйте шеврон. Будь ласка, у нас є готує ТСО, Товариство сприяння обороні України. Де воно є? Організація в 1000 разів потужні наші. У них свої будинки, автошколи, все багато. Засоби, гроші. А ми з чим прийдемо сьогодні готувати? Кого ми готувати? Через футбол і патріотизм козацький. Готувати. В тому числі здорового, патріотичну людину. Я розумію. Да. Я розумію цю ситуацію, але я звертаюся до всіх, будь ласка.
я хотів би, щоб ви звернули ще раз на цю тему, тому що я розумію, там тяжко, тому що ми самі не готові. Для того, щоб підготувати духовну людину, учитель повинен бути духовним. Якщо він не має духовності, він ніколи не підготує. Якщо я спортсмен, я можу підготувати спортсмена вищого класу. Якщо математика, я підготую математика. А якщо я не математика, я мені взявся готувати математику. Так і тут. І ми повинні це знати. От сьогодні дуже приємно, що тут присутні практично всі атамани. І хотіли б, щоб ви ще раз замислились над цим питанням. Що стосується основного напрямку нашої діяльності. Щоб ми не обманули ні самі себе, щоб ми не обманули Господа Бога і тим паче український народ. Що, надо чесно казати, да, ми будемо займатися таким справами, тому що іншим я не можу. Будь ласка, ще можливо питання, а можливо пропозиції. Будь ласка, за бажанням. Да включайте мікрофон і говоріть. Сосницький, Бердянськ, можна? Так, будь ласка. Іван Степанович, дуже дякуємо за гарну доповідь. Вона дуже глибока і проблемна, і вона для всієї України дуже така об'єднуюча. Якщо ми будемо працювати з цими проблемами надалі, то наша головна мета – це об'єднання країни, вона здійсниться, і реєстрове козацтво наше, це, я так розумію, як бачу, єдина реальна сила, дуже щира, наукова, патріотична, яка це реально може зробити. Анатолій Іванович, також і вам дякую, ви дуже добре зауважите на проблемах, які можуть виникати. Ну, ваша мудрість – це не конкурс. Я сам спортсмен, зараз на регаті знаходжусь. Знаю, що головне – це духовність. Духовність – це духовна сила, яка непереборна перед Богом. Всі інші сили – це вже вторичні вони. Дякую всім за дуже гарне спілкування. Дуже ваш досвід дуже корисний. І я розумію так, що надалі ми будемо спілкуватися по цим питанням. Тому що ми самі окремо не зможемо. В нашому Бердянську у нас інші проблеми з іншого боку, але по суті вони ті ж самі. Тому що багато людей не вірять, ви знаєте, а і тільки оця духовність, тільки патріотичність, ці конкретні приклади, які, якщо людям показувати, вони будуть мати реальну силу сьогодні, найбільш цінну силу, яка в нас зараз існує. Дякую. Олександр Васильович, скажіть, будь ласка, що у вас там стригати з вашої? Четверте місце. Ви займіть якесь місце? Плануєте? Четверте місце. Не останнє четверте місце, тому що я виїжджаю на цілий місяць, тренуюсь, тому що дуже важка робота, Державний педагогічний університет Бердянський. І зараз я на грані того, що я хворію, але за цей місяць я відновлюсь на цілий рік. Я дуже багато працюю день і ніч і з студентами безкоштовно, і по нашим годинам науковим, і навчальним годинам. Оця майка, я вам покажу, це майка чемпіонів України з спортивного програмування. Наша команда перша серед 40 педагогічних університетів України і зайняла перше місце по Україні. Ну, це в другому дивізіоні. Перший дивізіон – це найкращі національні вузи, технічно дуже важко з ними змагатися. Але це ми робимо. І наше завдання, я вам так хочу сказати, щоб оце дуже правильно напрямок. Це Україна – це світовий лідер, духовний, потенціальний, та країна і той народ, який витримав всі ці випробування, він непереможний. І нам треба не боротися за своє існування, а виходити в лідери, бо через нас пройшли вся Євразія пройшла через нашу країну. Я так розумію, що в нас є такі козирі, які будуть слухати всі. Добре, і дякую. Приємно було послухати Західний регіон. Ну, дуже гарно. Дякую вам всім. Дякую. Я хотів би попросити Тетяну Вікторовну представити, хто доєднався до нас. Да, до нас
До нас приєднався Дрогобич в особі Андрієва Андрія Миколайовича і Терлецького Сергія Сергійовича. Ми їх не називали на початку. Вони трошечки до нас приєдналися. І до нас приєдналися Черновці, Гаврилець Дмитро Ярославович. От на цей час він також у нас на зв'язку. Вітаємо вас, всіх, хто приєднався. Мгм. Дуже приємно. Що у нас в Черновцях? Будь ласка, зараз. Яка ситуація у вас? Мгм. Доброго дня вам, Анатолій. Доброго дня. Та в нас чекаємо вас уже, коли вже приїдете, ти вже будемо щось, якісь задачі вже виповняти. Як у вас пандемія коронавірусу? Ну, є тут райони червоні, тут Кіцманщині, там позакривали заклади, тут ну, таке поширюється тут у нас. Добре. Да. А як бізнес ваш, готелі ваші? Ну так, помаленько, зараз літо трохи слабенько, трохи сауна, зараз так воно, бачите, жарко сьогодні дуже, у нас тут погода жарковата. А готель так по чуть-чуть, більш-менш, ресторан так, більш-менш так. Добре, дякую вам. Дякую. Ну що, ми переходимо до другого питання. Анатолій Іванович, я вибачаюся на секунду, поки ми не перейшли до східного регіону, а поки що на заході. Так. Я випадковим чином моніторив інтернет і знайшов одне маленьке село на стику Тернопільської і Івано-Франківської областей на Дністрі, яке називається Устечко. В цьому Устечку є польський костел, закинутий, зруйнований, але дуже історичний. От. Я в інтернеті в цьому прочитав на сайті міської ради, що зобов'язалося Українське реєстрове козацтво взяти на себе відповідальність, відновити цей храм. От. І після того інформація зникає. Коли це було зобов'язання взято і що зроблено, невідомо. Але я знаю, що там була адміністративна якась пертурбація, і воно переходило з однієї області в іншу, можливо. Але за будь-яких обставин треба або виконувати свої зобов'язання, або зв'язатися з місцевою владою, щоб вони зняли ту інформацію з інтернету. Дякую. Да. Хто у нас є? Михайло Васильович, будь ласка, можете відповісти? Тернопіль. Ой, Тернопіль, Івано-Франківськ. Михайло Васильович. Є він, так? Анон. Треба включити мікрофон. Я включив мікрофон. Значить, це не наша інформація, це, напевно, інформація тернополян в цьому питанні. Значить, у нас є в області, ще є багато костелів, які, в принципі, в занедбаному стані є, але завжди ми мали проблему в Богородчанах, де приміщення костела хотіли спочатку Московський патріархат, потім Українська православна. І ми десь пробували допомагати його якось вирішити, крім таких великих дискусій, що закінчилося протистоянням громади. Одні за те, щоб костел залишався костелом, другі за те, щоб він був Московський патріархат, треті за те, щоб це була Українська православна. Тому церковні питання, я думаю, напевно, та ж сама ситуація виникає і в наших тернополян. В цьому напрямку. Я з В'ячеславом зв'яжуся і я думаю, що це питання поправиться. Я хотів би ще декілька слів сказати по виступу Романа Колодія. Якщо ми проаналізуємо роботу Львівської обласної організації, що було і що стало, це небо і земля. Львівська організація піднялась на надзвичайно високу висоту в цьому питанні. Я Романа повністю підтримую всіх його питаннях, що є, значить, різні способи треба використовувати для підходу до людей, для того, щоб ми могли говорити про духовність, патріотизм і так далі, в тому числі і через спорт. Я, для прикладу, можу сказати, ми зуміли організувати в минулому році на 14 жовтня колону 90 молодих людей, які всі були в однаковій формі, які всі пройшли
великим строєм, де ми маємо 5 барельєфів гетьманів українського козацтва, і де перед кожним із них строєвим кроком діти віддавали честь і так далі. Значить, це надзвичайно таке дуже прекрасне бачення в цьому. І всі ті діти практично вступили у нас, реєстрове козацтво. Вони з нами спілкуються, їх цікавить історія. Ми для них придбали декілька муляжів автоматів для того, щоб могли вони вчитися, ну, будемо казати, військової підготовки. Ми придбали декілька шаблів, таких, про які можна, передали їм теж, про які можна говорити і можна десь з них виступити з них. Я думаю, що 14 жовтня цього року, якщо буде знято проблема коронавірусу, буде та сама ситуація. І я рахую, що львів'яни молодці. Вони правильно роблять, вони піднімають. Анатолій Іванович, моє бачення надзвичайно просте. Треба шукати будь-який спосіб для того, щоб можна спілкуватися з людьми, для того, щоб можна було розказати про духовність, про патріотизм. Значить, уже виходячи із внутрішньої розмови, не просто прийти в аудиторію і розказувати, а з внутрішньої, навіть ті ж самі футболісти, з ними можна закінчити сама, що одні виграли, одні програли, можна з ними і говорити і про духовність, і про любов, значить, що треба розуміти один одного, значить, да, ви програли щастя, але треба підтягнутися, зробити, і так далі, тому подібне, значить, моє таке особисте бачення в цьому напрямку. А що стосується цього костелу, то, що я сказав на початку, я з тернополянами зв'яжуся і буде цей. І чомусь поза увагою залишилося виступ Романа про те, що є зміна адміністративного територіального поділу в нас в регіоні. Значить, нам треба обов'язково переглянути і саму структуру нашу. Значить, створилися ОТГ. Значить, із 12-15 районів в області залишилося 2-3, від сили 4 райони. Нам треба якось до цього йти в ногу, вже будемо казати, із тим питанням, яке є на сьогоднішній день. І тому його чомусь абсолютно всі послухали, і ніхто на це не звернув увагу. Значить, це обов'язково треба підняти і треба якось подумати в цьому напрямку, як нам би можна було мудро зробити реорганізацію і нашої організації. От мене коротко все. Добре, дякую. Дякую, Михайло Олексійович. Ну, будь ласка, давайте переходити до другого питання. Олександр Федорович, ви готуйтесь, будь ласка, у вас буде тільки 7 хвилин, тому що ми вже порушуємо наш регламент. Питання, будь ласка, я просив вас підняти руку, була така пропозиція, визнати роботу Львівської обласної організації Українського реєстрового козацтва задовільною. Прошу підняти руку. Проти? Ви можете, там же ми на екран всі не поміщаємося, кликайте екран, щоб всі були. Пропоную в чаті ставити плюсики. Да. Добречко. Я дякую вам за роботу, Роман Степанович. Будь ласка, ви все правильно Дякую вам робите. за те, що вислухали мене. Вибачте, що перебрав ліміт. Ну нічого, от вам тільки от ці нюанси, яких я сказав. Далі, звіт атамана Харківської обласної організації Українського реєстрового козацтва, полковника Служби безпеки України, генерала козацтва Федоряки Олександра Федоровича. Будь ласка, Олександр Федорович. Будь ласка. Мікрофон. Є, чуєте мене? Так, так. Добрий день, брати козаки. Ну, по-перше, Олександр Дмитрович Федоряка. Олександр, вітаю вас від імені нашої обласної організації, як побратимів нашого козацького руху. Поряд з мною знаходиться Пісковацький Юрій Георгійович, який ви більше його знаєте, так як частіше з генеральною старшиною ви зустрічались. І він є представником нашого гетьмана у нашому східному регіоні. Приємно бачити і Фетісова Валентина,
і Михалькова Сергія, яких я вже на протязі декількох років бачив. І також вітаю тих атаманів, з якими ми були на наших зборах. Мабуть, пам'ятаєте от нашу велику раду у місті Харкові в 2010 році ми проводили цю раду, да? І зустрічались потім і в Києві на Великій Раді у 2014 році. Пам'ятаєте, як були на Майдані там оці події, після них ми з вами зустрічались там і застали все те. Ну і останній раз мені запам'ятався така подія, як запам'яталась подія збори в Маріуполі, куди ми виїжджали і проводили там Велику Раду козацької старшини. Що на сьогодні собою, ну, за себе, як сказав Анатолій Іванович, я з 2008 року вступив в ряди Українського реєстрового козацтва, був районним атаманом, Дзержинський район, потім зараз Шевченківський район міста Харкова, який я составав козацьку організацію, потім був заступником міської організації, а вже фактично 5 років є керівником обласної організації. Значить, чим відрізняється наш регіон? Схід і захід. Розумієте, дуже приємно такий телеміст у нас сьогодні проводиться. І незважаючи на коронавірус, ми якось ще й тут об'єдналися. Перше місце на сьогодні місто Львів. За останню добу 197 захворілих, а в Харкові 142. З понеділка нас вже збираються переводити з зеленої зони у красну, на рівні з Рівнем, Тернополем, Харків, ну і Львів там, мабуть, ж буде. Тобто ситуація не дуже настроєна на ту робочу таку позицію. Але, незважаючи на це, ми продовжуємо працювати. Як сказати, наша організація, вона функціонує з 2002 року, коли було створено Українське реєстрове козацтво. І з цього часу у нас є по місту Харкові 4 районних організації і 5 районних організацій в областях, в області нашій Харківській. Там різна кількість козаків і берегинь, але вони всі активно працюють по мірі своїх сил. Сьогодні нам не вдалося зібрати людей з урахуванням того, що коронавірус і всі, так сказати, самоізолювалися на сьогодні, але передавали привітання, коли я довів прошлу суботу, Анатолій Іванович приїжджав з Славянська, і ми з ним зустрічалися, і він мені тоді сказав, що буде звіт разом з Львівською організацією. Мені було приємно те, що я знову побачив львів'ян, так як я з Львівом знайомий з 1966 року. Перший раз позбував в цьому місці, тоді мені дуже сподобався. А з 83-го року я був і в політехнічному університеті, там комсомольський якийсь семінар проходив. І 2-3 роки кожного року, ці роки я буваю в Трускавці в нашому санаторії і заїжджаю до своїх друзів у місто Львів. Ось це те, що нас об'єднує, як говориться, крім того, що ми являємося козаками в одній козацькій організації. На сьогодні, от що ми успіли зробити до того, як було введено карантинні обмеження? Ще в грудні і в січні цього року кожна козацька організація провели збори, підвели ітоги минулого року і намітили плани роботи на цей рік. Що ми успіли? Успіли, майже всі організації активно приймали участь у водохрещі, яка проводилась майже в усіх містах наших, і в місті Харкові по районам, і козаки купалися активно. І також, крім того, ми успіли провести ряд таких заходів, які у нас є вже традиційними. Так, Шевченківська організація кожного року проводить таку акцію, як «Чисті джерела».
тобто там дуже багато джерел природних, і вони чистять самі джерела, чистять підходи до них, і це знаходить позитивний відклик у жителів цих міст. Традиційно, як у нас вже склалося, ось Анатолій Іванович каже, що нам дає спорт і що нам дає футбол. Я скажу, що це велику, так сказати, увагу до реєстрового козацтва спорт дає можливість привернути людей. От Шевченківський район у нас кожного року проводились у нас і весною фестиваль футбольний, і восени дівочий футбольний фестиваль. До 10 клубних таких дворових команд приймали участь у цих змаганнях. Зрозуміло, що козаки організовували там і куліш, і воду, і концерти для всіх учасників і для жителів місцевих поселень. Крім того, забезпечували набір медалів, що давало хлопцям велику насолоду участвувати в цих змаганнях. Крім того, знаєте, що я вважаю, що духовність, про яку ми тут в Харкові багато говорили, зараз у нас на острії нашої цієї роботи, не може бути без спортивної такої підготовки, без спортивної наснаги. Що казати про молодь зараз? Зараз, от Анатолій Іванович, у нас інститут, же знаєте, наш СБУ є в Харкові. Приходять молоді хлопці і дівчата, проходять екзамени, набор, і чоловік 10 відсіюють на тому, що не здають норми фізкультурні. Не можуть підтягтись на перекладині, не можуть пробігти там кілометр кросу. Тобто це загальна така ситуація, яка характерна, наш набір іде з усіх регіонів України. На кожне обласне управління є рознарядка, які присилають кращих своїх випускників. Тому без спорту ми не можемо працювати. Значить, до цього, от навіть в цих условиях карантину, от в Шевченка все-таки провели футбольний матч у травні місяці. Враховуючи епідемічну ситуацію, по согласуванню з районною адміністрацією зібрали 6 команд і провели футбольні збори. За те, щоб була така самоізоляція і всі ховались, людей на вулицях як то не було, але це подія була в житті не тільки наших школярів, а подія була для всього міста. І вона сприйнялась дуже позитивно. Що не скажеш, як питались провести якісь загальні збори там в місті Харкові. От у нас Евеліна є директор Дома культури одного з наших районів. Вона намагалась там провести для школярів якийсь захід. Це викликало бурю нарікань зі сторони адміністрації і батьків. Це зрозуміло, що в період епідемії це не бажано проводити такі заходи. Крім того, що ми можемо зараз сказати? У нас в прошлому році вийшла така доволі кадрова ситуація напружена. У нас десь 4 офіцери вищого складу пішли, у нас за віком пішли в діючий резерв, а вашим наказом, Анатолій Іванович, міський наш атаман був розжалований до рядового козака і звільнений від посади міського голови за порушення уставу. Гостро стала потреба і підбору командних кадрів, і підбору омоложення нашого складу козацького. Зараз намітили плани, ми підібрали вже декілька кандидатів в ті наші райони, куди треба нових керівників, але саме от епідемічна ситуація не дає можливості прийняти. Є нові люди і в Ізюмському районі, і нові люди в Будянському, в Будах, де фаянсовий завод був, який працював на всю Україну. І по Люботину там хлопці хочуть обновити состав. Але ми не можемо поки зібратися і проводити такі заходи. Але ми їх плануємо і составляємо кандидатів, списки кандидатів, які будуть оновлювати нашу організацію. На сьогодні, крім того, виникають проблеми, я не знаю, як в інших організаціях, але проблеми фінансування нашої організації.
Повелося так, що ми не можемо зараз збирати взноси з усіх наших козаків. Ми збираємо тільки з вищого командного складу. Але як це йде все на Генеральний штаб, ви знаєте, що 2 роки тому налогова інспекція об'явила наші общественні організації неприбутковими. Тобто, як у нашому уставі пишеться, що ми можемо створювати і комерційні структури, і фірми, і всьому, але зараз ми не можемо їх так іменувати козацькими і від нашого реєстрового козацтва. Тобто тут, на нашу думку, потребує перегляду деякі положення нашого уставу, вони вже застаріли від тієї нормативної бази, яка у нас є. Ну, крім того, розумієте, от ми націлили свою основну увагу на роботу з молоддю. От після тих конференцій, які ми проводили в місті Харкові по духовності, хто чув, знаєте, що велика конференція в прошлому році була, у нас там вийшла збірка наших напрацювань. Зараз я договорився з професором Амосовим і з професором Мартиненко з інституту, як він називається, Інститут управління президента України в Харкові є такий. Вони пообіцяли нам зі своїми аспірантами трошки опрацювати ті наші доклади, які йшли по конференції. І, може бути, зробимо спільними, так сказати, зусиллями якісь методичні розробки. Крім цього, останнім часом у нас почали в регіоні саме почались такі позиви до того, щоб об'єднувати усилля козацьких організацій. В Харкові існує по юстиції 16 козацьких організацій. Зрозуміло, що такі самі великі, це як наша Українське реєстрове козацтво і Міжнародний союз козацтва, яким керує у нас академік і ректор педагогічного університету. Ну, йому легше, в нього всі студенти, які приходять на перший курс, приймають посвіту козацьку і будущі вчителі, вже наші козаки і берегині. Ми провели декілька зборів козацьких організацій на базі цього університету. Створили неформальну таку організацію «Центр козацького руху Харківщини». І від нього вже намагаємося спілкуватися вже з адміністрацією нашого регіону. Тому що виникають, наприклад, такі недорозуміння на місцях. Коли ми приходимо в школу, багато за цей час, за період провели спортивних змагань, такі як строєва пісня проводили наші козаки в школах, але долучити до цього і директора підтримуються, і спілкування з нами, даємо деяку матеріальну допомогу в плані там інвентаря спортивного. Але вони говорять, рішіть питання з району, щоб вони, так сказати, не то, що не проти, але хоча б не мішали. Зараз ми з Анатолієм Івановичем побалакали на цю тему і від імені козацтва будемо готувати листа до голови нашої обласної адміністрації з тим, щоб в місті направляти роботу саме по духовному вихованню нашої молоді і, звісно, що підтримувати наше патріотичне виховання. Добре, Олександр, у нас час уже ви так перебрали трошки, що я давав. Якщо є, коротко доповнити. Ну, коротко я кажу, що в нас ті плани, що ми не встигли виконати, ми це обсудили. Ось недавно все-таки ми таку невелику раду провели. І якщо закінчиться карантин, от як кажуть, що в вересні, то будемо продовжувати нашу роботу більш активно. Тому що у нас є багато наробок, є люди, ентузіасти нашого руху. Але от я кажу, що є і проблеми. І перш за все, мабуть, потрібно вернутися і нашому Генеральному штабу до проблеми з законодавчою базою по козацтву. Років 5 назад, я пам'ятаю, як дуже широкі кола козацтва обговорювали проєкт закону по козацтву, який наші кандидати в президенти щоразу рекомендували.
Мабуть, стоїть повернутися до цієї проблеми і виробити хоч якийсь один у нас закон. І у нас на РОКа є інститут казацтва, який функціонує на базі реєстрового казацтва в Харкові, і подати якийсь проєкт на розгляд законодавчого органу. Я думаю, що це буде дуже... Ні, хороша пропозиція, добре, да. Потрібна робота. Ага. Будь ласка, Юрій Юрійович, ви Так, щось... вітаю учасників Ради Атамана ВГО ОРК. Доброго всім здоров'я. Але ж з понеділка наступного у Харкові таки включать красну зону, відключать метро і ті, там, скажімо, общественні міста, які були, де люди могли там, общественні там ресторани і так далі, щось буде закрито. Також, пользуюсь нагодою, хочу поздравити Чабаненка Олександра Івановича, відомого політичного діяча, громадського діяча, доктора медичних наук, десь колегу, тому що я кандидат фармацевтичних наук. Вітаю вас, Олександр Іванович, з вступом до лав УРК. Дуже поважна людина. Я гадаю, що з вашим вступом організація тільки отримає такий потужний, такий, можна сказати, фундамент ще. Вітаю. Так, поштовх такий. І, пользуюсь нагодою, хочу виразити співчуття Тетяни Вікторовні, нашому відповідальному секретарю Ради, з безчасною кончиною її мами, царство небесне і земля пухом. Ну і сказати спасибо огромне вам, Анатолій Іванович, за те, що ви організували таку конференцію, яка працює і з кожним разом вона набирає такі обороти. Я пам'ятаю нашу першу конференцію, де було там 5 чи 6 учасників, і щось там тикали, не могли. А сьогодні я так вже вважаю, що сьогодні вже всі такі продвинуті юзери у нас, благодаря вам, Анатолію Івановичу, тому що ви дійсно возглавляєте Державний університет штучного інтелекту, і ми ж теж вже інтелектуально розвиваємось благодаря вам. Как бы привітання моє, і треба так продовжувати, діємо далі. Дякую. Дякую. Будь ласка, питання до атамана і до голови адміністрації. Будь ласка. Немає, да? Запитання. Тоді прошу, зараз включіть екран на весь. Давайте. Є пропозиція роботи теж Харківської обласної нашої казацької організації Української реєстрової казацтва вважати задовільною. Хто за те, прошу підняти руку. Дві. Проти? Утрималися? Все. Я дякую вам. Я вітаю і головного атамана Львівської області Романа Степановича, і вас, Олександр Дмитрович, да, і вас, Юрій Георгійович, да, за ту роботу, яку ви проводите. Ми вирішимо, хто буде на наступній раді проводити. Ми з вами повинні вирішити межу або за часом, як ми будемо проводити раду, через скільки там, раз в місяць, раз в квартал, раз в 2 місяці, або 2 рази в місяць. Тобто є пропозиції, щоб ми частіше зустрічалися. Ну, да. Ще хвилинку вашої уваги. Я там пропонував адміністратору Микиті Сергійовичу запустити маленький такий ролик з піснею. Там пісня «Ми їдемо до Харкова». Є наша така пісня, і там всі світлини Харкова, і це і пам'ятки культури, і спадщини, і казацтва, і пам'ятники нашим гетьманам, які у нас 4 пам'ятника. І я там попрошу Микиту, щоб він там дав ссылочку. Якщо буде цікаво, ви можете подивитися, там він такий дуже великий, мабуть, десь хвилин, ну, такий большой там. По вайберу мы вышлем, Нет, если Никита виложить його там у письмі, там да. Можна було по ссылочці пройтись і послухати. Дуже цікавий ролик і пісня дуже цікава. Дякую. Ми, коли це закінчиться з цим коронавірусом, я так сподіваюся, що, мабуть, на днях десь він вже закінчиться. Ми вас всіх запрошуємо до Харкова, до першої столиці України. Добре, дякую. Вважаю, що зараз найкращий город.
Да, дякую. Будь ласка, зауваження, такі загальні пропозиції. Сергій Володимирович, у вас немає? Я можу додати оцю останню грузинську історію свою. Вона якраз пов'язана з Києвом і з Харковом. Будь ласка. Телефонує людина, точніше, пише листа з своїми контактними телефонами з Грузії. Приїздить він без погодження, а по факту ставить, що він вже тут і хоче зустрітися з керівником Українського реєстру казацтва. Ну, Анатолій Іванович мене уповноважив провести цю зустріч, але я провів вивчення особистих даних цієї людини, грузина. І виявилося у відкритому інтернеті, що він у 2018 році їздив у Санкт-Петербург, у Сестрорецьк, отримував нагороду від культурно-методичного центру Російської православної церкви, яка є резидентурою і впливовими органами відповідних спецслужб Росії. Отримав літературу від них там, і цю літературу, і їхні ідеї плідно розповсюджував у себе в Грузії. Зустріч у нас в Києві не відбулася. Але я хочу застерегти, чому? Тому що ця людина закінчила якийсь пожарний технікум у Харкові. І я не знаю, чи він до вас їздив і чи не їздив. Такі ексцеси зараз можуть бути. За інформацією Служби зовнішньої розвідки України, генерала Кондратюка, колишнього мого підлеглого, зараз мають місце посилені спроби створення парамілітарних незаконних формувань в Україні на базі приходів Української православної церкви в дужках Московського патріархату. Це не так просто і не так зверху до цього потрібно ставитися. Прошу? Ніхто не звертався до нас, але ж ви ж на початку... Я зрозумів. Я просто кажу, що таке може бути. Будьте обережні. Не треба підводити ні себе, ні гетьмана, ні організацію. Зараз треба бути обережним. Ви бачите, яке у нас зараз керівництво в державі. Незрозуміло. Які рухи незрозумілі. Нам треба зберегти свою організацію, свою силу, потугу і свій статус позапартійної, але дуже патріотичної і духовної організації. Пройде час, мине цей час, і будуть кращі часи, ніж зараз. Головне зараз не влізти туди, звідки потім буде важко вибратися. Зрозуміло, Сергійович, але ж Анатолій Іванович на початку перед слова сказав, що Олександр Дмитрович Сидоряк полковник СБУ, бивших полковників не буває, тому я дуже спокійний у цьому плані, що дай Бог вам удачі. Олександр Дмитрович все у нас тут контролює. Дякую. Я дуже вдячний всім. Будь ласка, ще будуть пропозиції завершити. Будь ласка. Немає, так? Ну що, я дякую всім за плідну роботу. Ми наступну наш семінар, нашу раду будемо в робочому порядку вирішувати. Я з телефоном зв'яжусь з вами і ми порадимо, коли вона буде і хто буде далі звітувати. Можливо, ми будемо один звіт брати, а не два. Дякую. Включайте мікрофон. Я думаю, що один, тому що дуже багато часу йде на обговорення там, і так далі, тому що займає дуже багато часу. Добре, вітаю всім. Все, давайте говорити до побачення і виключайтесь. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До зустрічі. До свидання. До зустрічі. До побачення і до зустрічі. Всього доброго. Все добре. До побачення.